Рицю, рицю до роботи, риця порвані чоботи, рицю, рицю до телят, в риця ніженький поляч. Рицю, рицю молотити, риць не скужає робити, рицю, рицю, рубай дров, кахи, кахи, нездоров. Рицю, рицю, роби хліб, кахи, кахи, що сього хріб. Рицю, рицю, до Марусі, зараз, зараз уберуся. Рицю, рицю, хоч жениться, не можу отговориться. Рицю, рицю, кого взяти, краще Галіне дістати. Галю серденько моє, чи ти підеш за мене? Питки-бритки не люблю, і за тебе не піду.